Ну, на закінчення нашої програми про запозичене свято. 14 лютого – День Святого Валентина, День всіх закоханих. Релігійне свято сприймається в нашому суспільстві як суто світське, з притаманною романтикою, і неабияку роль в цьому зіграла сувенірно-розважальна індустрія. Ну, погодьтеся, приємно отримати в цей день від коханої людини сувенір, солодощі чи запрошення на вечірку. Ну, як на мене, є чимало цікавих, пізнавальних, чудових традицій і в православній культурі. Втім, любові всі возрости покорні, і зізнатися в щирих почуттях навіть після 50 років подружнього життя – це надзвичайна вдача. Цього тижня мій колега Павло Москальов побував в Очакові і поспілкувався з щасливими парами. Кохання довжиною у життя. Таку назву мало свято до Дня всіх закоханих, яке для людей старшого покоління влаштували депутати Очаківської міської ради. Підходячі пари допомогли знайти співробітників відділу реєстрації актів цивільного стану. Таким чином вийшли на 6 родин. У кожної з них величезний досвід подружнього життя – від 55 до 63 років. Ми приїхали тим домой, поговорили з усіми, всі, як вони живуть, пригласили, розказали наш проєкт. Ну, с большим удовольствием. Они были очень удивлены, что про них не забыли, что их вспомнили. Было приятно. Валерій Іванович та Ганна Федорівна Ніколаєви разом вже понад 60 років. Познайомились вони тут, на Миколаївській землі. Валерій Іванович служив на флоті, і тим часом Ганна Федорівна працювала медичною сестрою. Подружжя виховала двох синів, має двох онучок і трьох онуків, а ще й правнуків. За порукою довгого, щасливого шлюбу вважають в першу чергу кохання, потім взаємоповагу і розуміння один одного. А вам дай Бог, от так, як ми. Любіть друг друга, да. І все буде добре. Уступати друг другу. Головне – уступати і розуміти. Уступати друг друга, і все буде добре. Як тоді? 50-60 років тому молодя тремтіли голоси від хвилювання, а очі наповнювали щастям. Під улюблені мелодії закохані очаківці згадували свою молодість і тримали один одного у палких обіймах. Побачених гостей викликало лише захоплення, дехто навіть не приховував сліз. До теплих привітань слів на адресу молодят організатори додали ще й пам'ятні подарунки. Павло Москальов, Руслан Іванов, крапки над «і».